Різдвяним подарунком для села Братківці стало відкриття відремонтованого приміщення будинку культури. На урочистих заходах були представники влади Тисменицького району, які відзначили грамотами тих людей, які доклали зусиль до оновлення будинку культури. Вітаю вас сьогодні з відкриттям оновленого будинку культури, а також з відкриттям оновленого фельдшерсько-акушерського пункту. Принагідно хочу сказати, що Тисменницька районна рада не стоїть осторонь проблем громад Тисменницького району. Хочу сказати, що з ініціативи вашого депутата Василишина Василя Івановича, мого сприяння, підтримки депутатів району, з районного бюджету було виділено 150 тисяч гривень на ремонт даного приміщення. В цьому році за його сприяння, також за сприяння директора школи, завуча школи, було виділено 150 тисяч на встановлення вікон в школі, 50 тисяч на ремонт школи, 120 тисяч, з яких 75 тисяч на встановлення дитячого майданчика, на відновлення покриття дорожнього, частково на встановлення пам'ятника, який відкривали героям УНУПА в минулому році. Я хочу побажати всім вам здоров'я, добра, миру, злагоди, Божого благословення. Нехай в цьому залі весело відпочиває молодь. Старші жителі проводять свої репетиції до наступних концертів. І нехай щедрими на оплески будуть глядачі в цьому залі. Слава вам, дорога Братківецька громада, і слава Україні! На ремонтні роботи були спрямовані кошти з обласного, районного та сільського бюджетів. Як зазначив Ігор Пасічняк, це вже третій в області капітально відремонтований будинок культури. Звичайно, приємна подія, дуже важлива для села. Село велике, майже 3 тисячі мешканців. І цей клуб чи будинок культури до теперішнього часу перебував просто в жахливому стані. Мені будівельники показували фотографії, коли вони починали роботи, як виглядало всередині це приміщення, і щойно я був в самому приміщенні будинку культури. Ну, різниця просто колосальна. І дуже важливо, що ці всі роботи були виконані в дуже короткий термін. Фактично у вересні місяці бригада приступила до проведення ремонту, і вже сьогодні ми відкриваємо після капітального ремонту цей будинок культури. Відтепер жителі села зможуть проводити своє дозвілля у новому приміщенні, а також організовувати культурні заходи. Сьогодні ми маємо можливість дати друге дихання цьому центру дозвілля української культури, тому що будинок культури в селі Братківці Тисменницького району справді після піврічної такої серйозної ґрунтовної реабілітації, проведеного капітального ремонту, має абсолютно новий вигляд. Крім зароблених робіт, закуплено нові крісла, є добре, хороше обладнання. Ну, це з обласного бюджету понад півмільйона гривень з обласного бюджету. Ну, і мені приємно відзначити, що програма «Культура на Франківщині» на період 2017-2020 роки так само долучилася до цього проєкту. І я маю сподівання, що справді оновлений клуб дасть можливість краще розвивати наші традиції, звичаї, обряди. Ну, і, очевидно, для молоді це буде дуже хороший подарунок і перспективою для села. Тому я вважаю, що, звичайно, хороша справа, коли спільно з обласного, районного, місцевого бюджету справді виділяються кошти належним чином, щоб показати по співфінансуванню власне спільну таку працю. Вже в оновленому будинку творчості відбулося районне свято «Тисменницькі різдвяні фестини». Oh!
Народні та аматорські колективи з різних куточків Тисменичини взяли участь у дійстві, яке завершує цикл різдвяних святкувань. Заклади культури є істинним шляхом до збереження українських традицій.